Мир вам, брати і сестри. Дякую. Сьогодні вранці ми достатньо слухали Слово Божого. І на одній з проповідей брат Ярослав задав нам таке питання: як бути успішним християнином? І чули це чудове слово, так, на що дивиться Господь? Що необхідно, що вимагається від нас для того, щоб дійсно бути успішним християнином, успішним в очах Божих. І знаєте, так склалося, що я десь готував схожу проповідь. Слово це записане, правда, не в старому, а в новому заповіті. Як ви вважаєте, апостол Павло, він був успішним християнином? Звичайно, він був успішним християнином, він був успішним вчителем, місіонером, наставником. І дійсно, до сьогоднішнього дня ми читаємо його листи, вони внесені в канон нового заповіту, його послання. Про нього ми читаємо в діях святих апостолів, і ми дійсно десь, навіть можна сказати, захоплені цією особистістю, який практично своє життя поклав на те, щоб служити Господу і щоб його справа звершувалася. І десь навіть те, що ми, як представники поганського народу, є християнами, це, звичайно, в цьому є частка заслуги апостола Павла, який називав себе апостолом поган. І я хотів би разом з вами прочитати один віршик. Він записаний в Діях святих апостолів, 24 розділ, 16 вірш. Це є одна фраза з промови Павла перед намісником Феліксом. І апостол Павло говорить: «І я пильно дбаю про те, щоб завжди мати сумління невинне щодо Бога і людей». Тож ми бачимо, апостол Павло стоїть перед намісником Феліксом. Склалося так, що він прибув в Єрусалим, і юдеї, які вважали себе правовірними, які вважали, що в них правильне вчення, фарисеї, про які вже сьогодні згадувалося, десь, знаєте, в такій ревності, в самоправедності, які ненавиділи Павла, ненавиділи те, що він проповідує, вони його схопили. Вони його схопили і хотіли вбити. Потім ми читаємо, що був такий собі римський тисячник Лісій. Він побачив, що зріє якийсь заколот. Так як він був представником римської влади, він розумів, що якщо він допустить якесь кровопролиття, вбивство в місті, його за це, кажуть, по голові не погладять. Він втрутився все це, Павла звідти забрав. Потім, знавши, що Павло є римським громадянином, Павло йому про це сказав, він, надавши йому для охорони Павла загін воїнів, переправив його в Кесарію на суд намісника Фелікса. І юдеї, знавши про те, що Павло не ушкоджений, Павло живий, і він знаходиться в Кесарії, там під охороною, під вартою, вони зібралися, пішли там перед священник. Написано, що там взяли одну людину, який був, знаєте, оратором хорошим, добре мав, як зараз говорять, підвішений язик. Вони пішли і почали, написано, всіляко оскаржувати Павла перед Феліксом. І коли Фелікс їх вислухав, їхні якби доводи, їхні звинувачення, він надав слово Павлові. І ось Павло сказав цю фразу, сказав в своїй промові ці слова: «Я пильно дбаю про те, щоб завжди мати сумління невинне щодо Бога і людей». Завжди дбаю. Тож ми бачимо, що Павло, він це щиро сказав, він казав правду, ми бачимо це по його життю. Він дбав про це. Що означає слово «дбати»? Що воно, якби, які асоціації викликає перед нашими очима, коли ми чуємо таке слово українське «дбати» або «турбота»? Знаєте, дійсно, це щось пов'язане з турботою, з опікою, пов'язане з якимись почуттями, такими як любов. І от написано, що Павло дбав про це. Він докладав зусиль. Він йшов на певні жертви для того, щоб мати чисте сумління перед Богом і перед людьми.
сумління. Для чого воно дано людині? Ми знаємо, що сумління – це, можливо, одна з таких найфундаментальніших речей, яка відрізняє людину від тварин, від тваринного світу. І коли так звані вчені, які десь там доводять, що людина походить від тварини, десь це їх ставить, знаєте, в такий тупик. Таке поняття, як моральний закон всередині людини. Навіть людина, яка не знає Бога. Сумління. Ми знаємо той, що апостол Павло писав, що погані, які не знали Бога, з природи мають в серці такий написаний закон, який судить їхні думки і вчинки, і то виправдує їх, то засуджує. Дійсно, то, знаєте, коли Бог створив людину на свій образ і подобу, Він заклав цей інструмент сумління. Це та річ, через яку Він своїм духом говорить до людини, докоряє її. Звичайно, ми знаємо, і Слово Господнє згадує про таких людей, які, написано, мають спалене сумління. І такі люди, як правило, чинять всілякі злочини, різні гріхи, неприглядні речі. Вони навіть десь цим похваляються. Дійсно, не відчувають ніякої провини, насміхаються з Бога і тому подібне. І думають, знаєте, що вони такі сміливі, що вони такі зухвальці, що вони десь так несуться над усіма. Але це є надзвичайно жахливий стан. Якщо дійсно в цих людей спалене сумління, подумаємо, Бог не має вже через що до них говорити. Якщо дійсно сумління їхнє спалене, можна навіть сказати, не побоюсь цього слова, вони втратили свій шанс навернутися до Бога. Тому як важливо, як апостол Павло, своє сумління, написано, дбати про те, щоб своє сумління мати завсігди невинним щодо Бога людей. Мати його невинним завжди. Тобто не сьогодні я поводжуся гідно, поводжуся так, як вимагає цього Слово Боже, а завтра, коли, можливо, мені потрібно піти на якісь жертви, десь потерпіти якийсь певний дискомфорт, я десь, знаєте, сумління своє приглушую, цей голос Божий собі приглушую і чиню так, як мені вигідно, як мені легше. Знаєте, ходить в народі такий жарт невеселий, що моє сумління чисте, бо я ним не користуюся, знаєте. І дай би Бог, щоб в нас такого не було. Але повернімося до апостола Павла. Ми погодилися разом, що апостол Павло був дійсно успішним християнином. І однією з тих причин, чи фундаментом того, що він був успішним християнином, він сказав про себе, що я завжди дбав мати чисте сумління, невинне сумління перед Богом і перед людьми. Що значить сумління? Мати сумління чисте. Ми знаємо такий вислів, так? Сумлінна праця. Ще колись в школі, як я навчився з Радянського Союзу, говорили, що треба сумлінно працювати. Тобто не про людське око. Зважте, який такий певний, такий, знаєте, жарт. Вони говорили працювати не про людське око. Люди, які декларували, що Бога немає. А тоді про чиє око працювати, якщо не про людське? Тобто навіть вони самі, десь не усвідомлюючи того, визнавали, що хтось є і хто все бачить. І дійсно, який дав якісь певні закони, певні стандарти поведінки, моральні закони, закони повсякденного життя, які потрібно дійсно сумлінно виконувати. І ви знаєте, навіть такий момент, коли ми звернемося в 23 розділ «Дії святих апостолів», перший вірш. Це якраз що почалося це все, коли апостола Павла схопили юдеї, привели на Синедріон, і там його всіляко звинувачували, і якому дали можливість щось сказати в свій захист, чи в своє виправдання, він сказав так. І вп'явся очима Павло на той Синедріон і промовив: «Мужі, браття, я ж по сьогоднішній день жив для Бога всім добрим сумлінням». Найцікавіше, що апостол Павло в своїх посланнях, згадуючи навіть той, десь на наш погляд, можливо, такий, знаєте, сумний свій, такий ганебний досвід, коли він гнав Христову церкву, він казав, що його сумління було чистим. Він дійсно робив це щиро. Він вірив Писанню,
Він його ретельно вивчав. Він вважав, що він бореться з єресю. І знаєте, як це не парадоксально звучить, Бог бачив його, і дійсно Бог називав його вибраною посудною, що він є чесною людиною. Так, він робив погані речі. Він свято вірив. Він щиро помилявся. Це його не виправдовує. Апостол Павло про це писав. Але він каже, що до закону я був невинний. Сумління його чисте. Деколи, коли читаєш пісня апостола Павла, дуже часто є така фраза, що я там отакий-то, такий-то, будьте наслідувачами мене. І мене деколи трошки це, знаєте, коробило. Думаю, як він якийсь такий нескромний, так якось пише про себе. І от навіть, якщо ми подивимося в перше пісня апостола Павла до Коринтян, це є 4 розділ і 4 вірш, то апостол Павло так пише: «Я бо проти себе нічого не знаю, але цим не виправдуюсь. Той же, хто судить мене, то Господь». Знаєте, якось так написав, що я от не бачив проти себе, що я вчинив якийсь гріх, ніякої провини. І ми ж знаємо, що так, всі люди грішні, і ми грішимо. А Павло написав, що я проти себе нічого не бачу. І далі він написав, але я цим не виправдовуюсь, мене судить Бог. І ви знаєте, я подумав, напевно, він мав право це сказати. Знаєте, він дійсно написав, що він дбав. Він тут сказав, що він дбав, щоб мати чисте сумління щодо Бога і людей. І я думаю, знаєте, йому не треба було тої такої неправдивої скромності. Він написався для чого? Для того, щоб його послідовники, учні, вони дбали про те, щоб догоджати Богові, щоб мати чисте сумління, щоб дійсно не мати цього почуття вини, що я щось зробив не так, а щоб дійсно, знаєте, з чистим серцем, про яке ми сьогодні чули в ранковій проповіді, славити Господа, щоб дійсно мати ті правильну мотивацію для своїх вчинків і для своїх дій. Ще в іншому місці Павло говорить, що будьте наслідувачами мене, як я, Христа. Я собі поставив запитання, чи можу я так своїм дітям сказати, наслідуйте мене у всьому, отак щиро. Чи якось язик не завжди повернеться, так сказати. Але ви знаєте, якщо ми будемо дбати про те, як апостол Павло, щоб мати завжди чисте сумління і невинне сумління щодо Бога і людей, ми зможемо щиро і сміливо сказати своїм дітям, що своїм дітям, чи своїм знайомим, своїм друзям, родичам, які, можливо, не знають Господа, що подивися на мене, і ти побачиш Христа. Бо, як правило, у нас є дуже гарна така, знаєте, відмовка, що на мене не дивися, а дивися на Христа. Ну, але як вони побачать Христа, коли ми, знаєте, своїми якими вчинками, не зовсім гарними, можливо, заступаємо? Вони ж не бачать Христа, вони бачать в першу чергу нас. І як важливо, щоб коли вони бачили нас, наше життя, наше поводження, вони дійсно побачили Христа. І тоді вся слава буде належати Господу. І ви знаєте, про це говорить вже не апостол Павло, а апостол Петро. В своєму першому посланні, в третьому розділі, в 16-му вірші. «Майте добре сумління, щоб тим, за що вас обмовляють, немов беззлочинців, були посоромлені лихословники вашого поводження в Христі. Бо ліпше страждати за добрі діла, коли хоче того Божа воля, аніж за лихі». Отож, коли ми будемо дбати про те, щоб мати добре сумління перед Богом і людьми, часто нам доведеться платити якусь певну ціну. Коли ми будемо поводитися згідно сумління перед Богом і людьми, дійсно будемо водим і Духом Святим, будуть дуже часто виникати ситуації, коли ми будемо, знаєте, в опозиції до колективу, можливо, з яким ми працюємо. Не тому, що ми десь їх зневажаємо, чи тому, що ми їх не любимо, навпаки, але тому, що найперше, що ми хочемо мати чисте сумління перед Богом. І часто це може людям не подобатися. Навіть не людям. Ми знаємо, проти кого йде наша війна, так? Хто бореться проти церкви? Лукавий, ворог Божий. І він буде, знаєте, робити все для того, щоб ми десь заглушили голос нашого сумління, щоб ми не поводилися чисто перед Господом і перед людьми. Але ми бачимо, що апостол Петро вже говорить, що ми повинні так поводитися перед Богом, що якщо навіть нас люди обмовляють, тобто зверніть увагу, вони говорять на нас неправду,
щоб вони були засоромлені. І я думаю, що серед нас є ті люди, які дійсно залишилися в певних таких неприємних ситуаціях, вірні Господу, вірні Його принципам, і вони були за це винагороджені. Так було важко, так це неприємно, коли, знаєте, з вас підсміховуються, десь навіть вороже ставляться, обзивають. Я не говорю про такі речі, які пережили наші старші брати і сестри, наші діди, прадіди, які навіть віддали своє життя за те, щоб мати сумління чисте перед Господом і перед людьми. Але і той же ж апостол Павло, ми знаємо, що він заплатив високу ціну за свої переконання, за свою віру в Господа, за своє поводження. Він був страчений в Римі, так? Але він сказав, я пильно дбаю про те, щоб завжди мати сумління невинне щодо Бога і людей. Як цього досягти? Звичайно, от мати сумління чисте перед Богом. Ну, це дуже така, знаєте, обширна тема. Але є такі, знаєте, такі загальні фундаментальні речі. Вони, знаєте, такі прості, очевидні, але тим не менше вони надзвичайно важливі. Якщо ми говоримо щодо Бога, мати чисте сумління, ну, найперше, звичайно, це виконувати Його волю, Його святі заповіді, жити згідно Його постанов. Не завжди це приємно і не завжди це легко. Навіть навпаки, дуже часто Бог вимагає, чи Бог наказує, чи Його Слово вчить нас, щоб ми діяли всупереч тому, що є в суспільстві. Які норми сьогодні згадувалися успішності, наприклад, в суспільстві. Які норми поведінки, стосунків між людьми є в суспільстві, чи в народі, серед якого ми живемо. І це важко, але наше сумління повинно бути чистим перед Богом. Звичайно, ми повинні любити Господа. І знову ж таки, знаєте, якось так легко сказати, я люблю Господа. А в чому це любов? Колись я пам'ятаю свою найпершу проповідь, я дуже хвилювався і читав Євангеліє святого Івана. Там Ісус Христос, і я, до речі, задавався цим питанням, от, чи я люблю Господа, і як, от, я ж його не бачу, от, як це відчути, як це зрозуміти? І Ісус Христос дав дуже просту відповідь. Він говорив своїм учням, і тоді Він сказав це мені, що якщо ви мене любите, то мої заповіді зберігаєте. Дуже проста відповідь. Знаєте, не треба якихось там надмірних емоцій, переживань. Так, вони також необхідні, але, каже, просто менше говоріть, а виконуйте те, що вас прошу виконувати. Чиніть мою волю, живіть мною. І ми знаємо, що апостол Павло так чинив. Ми знаємо, попри те, що він казав, будьте наслідувачами мене, що я нічого проти себе не маю, він завжди підкреслював, що я є раб Ісуса Христа, що я Його учень, послідовник. Що те, що я роблю, це не є щось велике, це мій обов'язок, і це ганьба мені, якщо я цього не роблю, так? Горе мені, якщо не проповідую Христа. Тому що, видно, його сумління йому докоряло, коли він цього не робив. І, брати і сестри, ми так само, як учні Христа, покликані звіщати про нього. Але тут, знаєте, знову виникає такий один момент. Вже щодо людей. Якщо десь ми поводимося і поводились нечемно щодо людей, непорядно, десь не показали світла, то вже якось і свідчити нам не дуже виходить, правда, людям? Якось совість то осуджує. І ось тому апостол Павло про це і говорив, що він дбав про те, щоб і перед Богом, і перед людьми мати чисте сумління. І так само тут досить такий цікавий момент. Що в нас часто виходить так, що, наприклад, десь на праці чи на навчанні ми дійсно, знаєте, таким є зразком. Так, стараємося поводитись так, як належить. Дійсно, не порушуємо, принаймні, зовнішню волі Божої. Дійсно, ми не куримо, не матюкаємось, не беремо участі в пиятиках, допомагаємо, сумлінно виконуємо свою роботу. Потім ми повертаємося в свій дім, і десь все від нас дівається, все, вже я свій обов'язок виконав, а тут же в сім'ї можна бути тим, ким є насправді. Або в церкві. Але ж життя в нас одне, я є я. Який я в церкві, в сім'ї, такий я і в суспільстві повинен бути.
Тому що тоді виходить, що ми, знаєте, схожі на тих фарисеїв, про яких згадував Ісус Христос, які ніби все правильно чинили, але написано, чого вони були повні всередині. І тому, знову ж таки, апостол Павло, він говорить, я завжди пильно, не просто дбаю, пильно, тобто, так знаєте, скрупульозно, докладаючи всіх зусиль, пильно дбаю про те, щоб мати сумління невинне щодо Бога і людей. Це один такий момент щодо Бога, дійсно, чинити Його волю, чинити, сповняти Його заповіді, щодо людей дійсно поводитись дійсно порядно, чесно, відповідально. Якщо на нас покладені якісь обов'язки, дійсно виконувати їх не як про людське око, дійсно сумлінно. І в цьому буде видно, що ми діти Божі. Не знаєте так, аби тільки позбутися про людське око. Щодо церкви, апостол Павло в 10 розділі, в 32 вірші, щодо церкви взагалі, щодо людей, він пише так. Не робіть спокуси юдеям та геленам та церкві Божій. Тобто всім людям, юдеї, відповідно, це були його брати по крові, так, які сповідували юдаїзм, які навіть переслідували його, але він, залишаючись євреєм, жив згідно закону, йому нічого не могли дорікнути Павлові. Геленам, так, це люди, якби, не євреї. Перед ним також Павло, ніхто йому не міг дорікнути, поводився гідно. І саме тому, коли ці люди бачили, скажімо так, щирість Павла, його послідовність, те, що він проповідував, що він тим і жив, саме тому його супроводжував такий успіх. Бог давав такі благословіння, що він заснував скільки церков, власне, серед поганського люду, серед поганського населення. І практично, якщо ми читаємо більшість оцих послань, вони є до церков з поган. І знов ж таки, тому що він мав чисте сумління щодо цих людей. Мені такий, знаєте, показовий момент от його такої поведінки, що навіть коли він прийшов, пам'ятаєте, в Атени, і написано, в ньому кипів його дух, коли він бачив це місто, яке повне ідолів. Але як він повівся? Він не сказав, та ви там грішники, язичники, ви не знаєте живого Бога, що ви тут понаставляли тих буванів. Ні, він зайшов з іншого боку, розумно, з повагою. Він сказав, по всьому я бачу, що ви люди дуже побожні. Так? Він людей, знаєте, підняв, зацікавив їх, висловив певну повагу. Він сказав, що оглядаючи ваші святощі, я помітив там, так, пам'ятаєте цю історію, що у вас є там пам'ятник незнаному Богу. І далі він вже продовжив свою розмову і вже мав певний фундамент для того, щоб ці люди слухали його. І це так само наука для нас. Як ми поводимося серед людей? Так, ми пізнали правду, ми пізнали істину, але хіба в цьому є наша заслуга? Це цілком заслуга нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. І ми не повинні чванитися з цим і десь нестися вище. Навпаки, ми повинні якось досягати людей, як апостол Павло досягав їх, як він казав, що як його досяг Ісус Христос. І пам'ятаємо, так, зустріч апостола Павла з Христом. Але що він зробив? Він не виправдовувався, нічого не говорив. Він тільки запитався, що я маю робити? Хто ти, Господи, що мені роби? Що я маю робити? І Господь йому сказав через Ананія, і він так і чинив. І ось ми читаємо, не чинити спокуси нікому, тобто не бути спотиканням, тому що це страшна річ. І якщо ми будемо жити згідно чистого сумління, то тоді ми не вчинимо спокуси ні в церкві, знаєте, ні в суспільстві, ні людям, які кажуть, що вони не вірять в Бога, ні тим людям, які кажуть, принаймні формально, що вони вірять в Бога, належать якійсь церкві, ні тим більше нашій помісній церкві, ні в себе в сім'ї, що є надзвичайно важливо. Адже, знаєте, безліч цих випадків, коли десь діти віруючих батьків, служителів опинялися поза церквою, або гірше того, взагалі, чинили різні злочини, гріхи, коли потім, знаєте, докопувались до причин цього, то виявлялося, що їхні батьки чи їхні дідусі, бабусі говорили одне, а чинили зовсім інше. А діти є дуже чутливі до цього. Знаєте, десь йшли на компроміс
з сумлінням, десь спалили своє сумління, і це є жахливо. Тому що ми, звичайно, відповідаємо перед Господом кожен за себе, але ми відповідаємо за своїх дітей, за своїх близьких, і ми відповідаємо за те, і несемо відповідальність, щоб не стати, як тут ми читали, спокусою ні для кого. І дійсно, там апостол Павло ще говорить, що не судіть нікого, бо є той, хто судить, Господь. І я закликаю сьогодні себе, закликаю кожного з нас наслідувати нашого брата апостола Павла, який сказав, що він завжди дбав про те, щоб мати чисте сумління перед Богом і перед людьми. І тоді я вірю, що Господь благословить нас, що ми будемо дійсно тим знаряддям, яке буде використане Господом для Його слави. Нашому Господу слава. Амінь. Помолимося.